Volkswagen ID4. Автомобіль новий, 2021 року випуску. Обійду, покажу вам і розкажу трішки про нього. Цікава модель від Volkswagen. Нова. У нас офіційно в Україні її дилер не возить. Тому нам довелося її привезти. Привезли ми з заводу Volkswagen, який знаходиться в Китаї. Комплектація Pure Plus. 19 диски. Різноширокі вони, до речі, задні ширші, ніж передні. LED-фари, IQ Light там написано ззаду. Гарно світять, пертроніки спереду, ззаду, камера, панорама. Дуже цікава задня ця полоска. Світиться, як у Porsche, повністю червоним. Тут наші порти для зарядок. Є два порта для звичайної зарядки. Вірніше, один порт для звичайної і один для швидкої зарядки Fast Charge. Чи Super Charge, тут уже хто як називає. Безключовий доступ на передніх дверях. Є дістронік, вона сама гальмує, розганяється, є панорама. З передніх сидінь накидку я щойно зняв, щоб показати вам, які вони красиві. Такий у нас великий телевізор, підлокітник такий тут є, тунельчик такий, два підстаканники гарних, не таких, як у мене в Теслі, звідки випадають стакани з кавою і з чаєм. Тут великий тунель, сюди зручно класти телефон, дві зарядочки USB Type-C. Тут цікавий такий елемент, ну це пластик якийсь, але виглядає красиво, ну це плівочка. Там все м'якенько. Тут шкіра, ну зрозуміло, що це еко-шкіра. Саме цікаве, це запас ходу, 555 км заявляє дилер, і приблизно так ви на ньому і проїдете, 500-550, залежно від стилю їзди. Легенько, і це великий плюс. Чорний дах, ну якщо бути точним, він не чорний, такий сіро-чорний. Панорама відкривається, тут є шторка, те, чого знову ж таки мені не вистачає в Теслі. Ззаду тунеля немає, буде зручно для ваших дітей чи для пасажирів. Також дві зарядочки USB Type-C. Такі от масивні пороги. Гума Goodyear, великий багажник у нього, там вже я понакидав купу барахла, багажник дуже великий, і там ще є маленький такий карманчик. Кльовий колір, темно-синій металік, дуже цікаво виглядає ця сіра вставка. Гарно контрастує з кольором кузову і виділяється. Здорові колеса. Задні склопідйомники ви включаєте цією кнопочкою. Бачите, вона стала червона. Тепер ви керуєте задніми. Натискаєте і ще раз, керуєте передніми. Дзеркала, замочки, все як би тут зрозуміло. Електросидіння. Це текстиль, прошитий якоюсь ниточкою. Він навіть не прошитий, а просто так зроблено. Тут вставка з якогось штучного матеріалу. Є подушки в сидіннях, є подушки в стійках, штори. Ну, зрозуміло, передні, задні. Для колін подушки немає. Ці всі кнопки, вони теж, можна сказати, сенсорні. Так от. Меню. Все працює швидко. Ви листаєте, як в вашому телефоні, без ніяких затримок, повністю цим всім керуєте. Зараз 78%, запас ходу пише 448. Воно міняється там, залежно від того, як ви їдете. Ці кнопки теж сенсорні, тут зручне керування звуком, ви або натискаєте так і відчуваєте вібро,
або робите такий свайп і додаєте такими полосочками. Це теж дуже, дуже зручно. Так, є асистенти, є Distronic, вона сама гальмує, все робить, всі підсвіточки LED. Сервісна книга, бардачок, все тут. Педальки такі красиві, плей-пауза. Дуже стильно зроблено. Та й взагалі цікаво виглядає машина, реально дуже кльово. Вона свіжа, вона сучасна, дизайн у неї дуже гарний. Також дуже красиво світяться фари, зараз я вам цього не покажу, бо, по-перше, треба в неї сісти. І щоб хтось сидів з ключем, а я знімав з вулиці. А по-друге, зараз все рівно світло, і так не буде красиво. LED-світло, воно світить гарно, гарно і якісно. Ну, в принципі, от такий от цікавий автомобіль.